Точно? Багато демонізують. Я українка, я громадянка. Я не хочу на це питання відповідати. І ви не перебиваєте мене? Це не тільки питання от цього інтиму. От їх четверо було тоді, в ту ніч. Ні, ну якщо чесно, то я не готувався. Я не буду розкривати ті джерела, тому що я вже сьогодні влада. Вітаю, друзі, вітаю, недруги, вітаю, пані та панове, вітаю, віряни, а також всі ті, хто вважає себе атеїстами. Я сьогодні маю можливість відповісти на багато з ваших запитань, маю приємну нагоду з'ясувати всі ці питання, говорячи із людиною, яку багато обожнюють, а багато демонізують. А, в принципі, Єлизавета Григорівна, доброго дня. І скажіть, будь ласка, ким ви себе вважаєте в даному випадку? Я українка, я громадянка, і я людина, яка народилася тут, на цій землі. Я її відчуваю силу, я її відчуваю сік, і принагідно хочу всім сказати доброго дня, слава Ісусу Христу тим, хто ходять до храму, і слава Україні тим, хто сьогодні чекають на оту перемогу, і не тільки чекають, а все роблять для того, щоб вона сталася. Ви місцева жителька? Я уроженка Заводського. І, власне, виросши на Сулі, якийсь певний час мене потягло знову на свою ж Сулу, на свою землю. Ну, а ще так склалося, що сімейні обставини так склалися, в мене дуже хворіла мама, і я доглянула її до останньої хвилини. Тому так склалося все, що я мала сюди повернутися. Скажіть, є якісь моменти такі, що ви б не хотіли озвучувати і не хотіли б виносити так на поверхню? Можливо, дійсно такі якісь таємниці про себе. Ну, от народилася, виросла, там десь працювала, там десь поїхала. От такі якісь є моменти, які ми могли б не... Петро Михайлович, у мене немає взагалі жодних моментів, за які мені було в моєму житті соромно. Напевно, я б біля церкви не опинилася, якби я дуже багато часу, уваги не приділяла оцій своїй самоцензурі, чим я займаюсь, як я займаюся і заради чого я живу. Тому ви можете питати мене про все. Якщо я на щось не захочу відповідати, я вам скажу, я не хочу на це питання відповідати. А так у мене ні скелет в шафі немає, ні якісь таємниць, яких от треба, щоб ніхто про це не дізнався. Я живу, як я живу. Ворогам можна копати скільки завгодно. Ну, якби вони могли щось накопати, напевно, вони б вже це зробили. Питання стосовно віри, воно завжди актуальне, і ми плавно ніби так переходимо до цього питання. Ви коли відчули, що ви віруюча людина? Коли ви могли б сказати вже це? Напевно, мені було десь років 6 чи 7. Ми жили в своїй батьківській хаті, і напроти мене була кімната моєї бабусі, яку ми забрали з села, вона почала хворіти. І от я дуже чітко пам'ятаю, коли в мені прокинулося це відчуття, мені їй було страшенно шкода, що їй боляче. І я пам'ятаю, як ми дуже близькі з нею були, з бабусею. Я пам'ятаю, коли от вона там переверталася, я відчувала їй боляче. Я вискакувала з своєї кімнати, яка напроти, бігла до неї. Вона мені завжди говорила: «Дитино, не бійся, все буде так, як Бог дасть». І вона мене тоді навчила «Отче наш» першої молитви. І відтоді я пам'ятаю, що в мене не було жодного вечора, щоб я, як мала дитина, яка до церкви тоді ніхто не ходив, щоб я не помилилась тією молитвою, навченою бабусею. І якось так я звикла, чи вона мені це привила, чи так воно мало статися. Але от з тих пір, наскільки я себе пам'ятаю, я завжди знала, що є хтось такий наді мною, який від якого все залежить. Ми з вами були в церкві, я знімав пряму трансляцію, і до мене підійшла вірянка УПЦ і сказала: «Скажіть, Отче наш». Я дійсно вчив «Отче наш». Ви вчили «Отче наш» українською? Я вчила «Отче наш», навіть вам зараз не скажу, якою я вчила, але я дуже давно знаю «Отче наш» українською, я не пам'ятаю, щоб я його говорила коли-небудь російською, чесно. А мене хотіли на цьому піймати, розумієте, що ви ж «Отче наш», да, дійсно, російською. Вас теж на цьому не один раз ловили, і де ваш хрестик, і де ваш, ви молитву не знаєте, ви взагалі хто зна хто. Ну, розумієте, коли ти вже на оцій, мабуть, вісі знаходишся, коли ти розумієш, хто над тобою найголовніший, всі ці питання, всі ці
позиції людей не зовсім доброчесні, вони якось проходять мимо. Коли я готувався до розмови з вами, це була не проста така підготовка. Я впевнений в тому, що я це питання хотів би задати, і ви не перебивайте мене, бо це буде структуроване довге запитання. Набираюсь терпіння. Да, дякую. Так от, в суботу 20-го, так, у нас збори у Лохвиці о 13-й годині. Запрошуються віряни Православної Церкви України, Благовіщенської громади, релігійної громади. Скажіть, будь ласка, хто із чинних представників влади, можливо, це поліція, можливо, ДСНС, можливо, представники міської влади, міський голова там, чи секретар міської ради, хто там ще, можливо, депутатський корпус старий Володимир Борисенко, чи представник провладної більшості Шамрицький і активно продвигаємо ним наша провінція. Чи, можливо, Петро Володимирович Чорний, платник податків у Москву, буде запрошений офіційно на ці збори? Дивіться, ми повідомили органи влади про те, що ми збираємося. Угу. Як цього вимагає, це було повідомлення, вибачте. Це було письмове повідомлення, ми завезли заяву в міськраду, ми завезли повідомлення про ці збори в поліцію нашу. Ми повідомили органи влади для того, щоб вони надали забезпечення цим зборам в плані безпеки. Угу. Безпека людей – це передусім. Особисто запрошувати на ці збори людей, перечислених вами, ми не будемо, ми не робили цього минулого разу. Це наскільки така, знаєте, річ, я б сказала, з одного боку, інтимна, тому що вірити ніхто нікого не примусить, це по-перше. Але на сьогодні питання віри, як для мене, це не тільки питання от цього інтиму, це питання насамперед твоєї громадянської позиції і того, ким ти себе відчуваєш. Тому що коли отам хлопці сьогодні зустрічають на передньому краї тих, хто прийшов нас вбивати і боронять нашу землю, ми отут сидіти і не виражати свою позицію, розказувати, що ми невіруючі, що нам це все байдуже, ми просто не маємо права. 26 депутатів у міській раді. На ваш погляд, вони повинні були бути там? Я переконана, що вони повинні були бути там, якщо б це були люди, які дійсно відчувають свою відповідальність перед своєю громадою. Ну, не все втрачено, було 3 депутати. 3 депутати було, я навіть скажу 4, якщо вважати там депутат, не депутат зараз Ніна Литвиненко. Mm-hmm. От їх 4 було тоді, в ту ніч, коли ми відстоювали право громади зайти в те приміщення. Ви багато читаєте. Це правда. Дуже чудово бачити таку бібліотеку. Стосовно самих зборів, скажіть, будь ласка, що ви від них очікуєте та за недільну школу? Що це буде таке? На цих зборах у нас, вже ми фіналізували буквально ці питання, тому що напрацьовували їх так само, не вдвох ми там з Глібом, скажімо, а це все напрацьовується оцією громадою людьми, які ходять до храму. І наше завдання на цих зборах – показати громаді те, що коли ми гуртом, коли нас багато, і коли ми за одне і за добре, то ми велика сила. Тобто релігійна громада має стати таким, знаєте, ядром українськості, ядром отих людей, які і ворога зустрінуть, і які знають, що цій землі потрібно і заради чого вони тут живуть. На що ви живете? Ви ніде не працюєте. Я ніде не працюю. Знаєте, спасибі Богу, життя повернулося до мене таким боком, що на сьогоднішній день я вважаю себе людиною забезпеченою. Ви знаєте, де я працювала, ви знаєте, що я ніколи не працювала на малі гроші. І на сьогоднішній день я не буду розкривати ті джерела, тому що це моє право, де саме і як саме, за рахунок чого я живу. Але я точно знаю і точно можу, вон ікони ззаду стоять, я ні в кого не вкрала ніде жодної копійки. Я не витягла ніде жодної копійки з жодного бюджету. Все, що я заробляю і заробляла, воно все давалося великою працею, великими зусиллями і затратами часу, великими затратами здоров'я, на жаль, тому що я і з тієї роботи мала піти саме з причини
уже проблем зі здоров'ям. Тому я задоволена, мені багато не треба. Стосовно тих закидів, що існують в мережі, що ви це робите задля якоїсь власної користі, можливо, задля того, щоб балотуватися на подальших виборах. Є у вас такі наміри і чи плануєте ви це зробити? Скажіть відверто, ви мені казали, але на відео скажіть, щоб дізнатися, щоб всі почули це. Пам'ятаєте, коли ми тільки починали з гідроспорудою розбиратися, чому нам не закидали? Що ми будемо йти на вибори? Що ми тут хочемо, захопили якісь ділянки? Тобто, зрозумійте одне, коли людина хоче йти на вибори, вона, мабуть, ні про що інше не думає. Якби я думала про вибори, мабуть, після гідроспоруди, я б йшла на вибори і била б себе в груди і казала, дивіться, все-таки аніміст з'явився, гідроспоруди немає, річку відстояли. Напевно, в мене були б аргументи йти до влади. Але я вже сьогодні влада. Зрозумійте мене правильно. Мені не треба йти до влади для того, щоб от бути таким позорищем, яким на сьогодні є ота сесійна зала нашої міської ради. Це не влада. Мені сьогодні вдається набагато більше в плані згуртувати громаду, знайти нормальних людей, підтримати тих, кого треба, допомагати фронту, допомагати жити нормально от моїй власній сім'ї. Мені цього вистачає отак. Владу я не ходила, не йду і не піду. Але я завжди буду підтримувати в своїх бажаннях піти владу тих людей, яких бачитиму, що вони намагатимуться щось зробити. Що необхідно для того, щоб ви чітко сказали, я підтримую оцього міського голову? От ви знаєте, я думаю, не одна я вже над цим задумувалася. Mm-hmm. І я скажу, що я підтримую цього міського голову тепер набагато простіше. Тепер видно, що, чим він займався під час війни. Якщо ця людина дійсно, не рахуючись ні з чим, працювала на Україну, вона не просто там говорила про це, що я за Україну, а вона дійсно волонтерила. Вона допомагала фронту тим, що навіть міський голова – це людина, яка, напевне, вже була в владі. От якби сьогодні ці депутати, я бачила, що вони дійсно не популізмом займаються, а чітко допомогли виділити гроші для тих дівчат, що плетуть сітки. Щоб вони мали якусь стратегію, як допомогти тим людям, які переїхали сюди, втративши домівки. Я цього не бачу. Ці люди просто приходять, збираються, хто знає для чого вони збираються, але якогось системного державного мислення я не бачу. Тобто, якщо прийде час вибиратися тим людям, які сьогодні теж чимось займаються, мої критерії будуть ті, що я назвала. Я бачив в мережі неодноразово, знаєте, в мережі можна писати що завгодно і як завгодно, але я бачив закиди стосовно того, що саме ви тим людям, своїм опозиціонерам, так би мовити, в конфесіях бажаєте не добра. От прокоментуйте це, я розумію, наскільки це смішно звучить, але одночас. Напевне, якась викривлена інформація, бо люди її так подають. Я вже не одному із них написала, я молюсь за них. І це не те, що я написала. Я реально за цих людей молюсь і ставлю свічки. За що? За те, щоб до них так само прийшло прозріння. Можливо, в них не так вдало склалися обставини і не було в них тієї бабусі, яка їх наставила на той шлях. Але, мені здається, ті, хто йдуть до Бога, вони не можуть бажати комусь зла, тому що те зло повернеться їм насамперед. Тому це якесь непорозуміння. Мені прикро, що так люди можуть на це час витрачати. Так, і коли вже дійшли до представників конфесії УПЦ, чи я не знаю, чи можна назвати їх конфесією УПЦ, бо це, напевне, більше РПЦ, аніж УПЦ. На моє тверде переконання, це так. То скажіть, будь ласка, що б ви побажали тим людям, які ходили в Благовіщенську церкву і тепер категорично відмовляються ходити в цю ж Благовіщенську церкву, хоча вона нічим не змінилася, віра не змінилася, змінилося тільки відношення і ставлення до України? Знаєте, ті люди, які ходили в ту церкву не заради церкви і не заради чогось іншого, а саме до Бога, вони вже і зараз ходять в церкву, яка змінила конфесію.
Але ті люди, які були там тільки тому, що їм доплачували гроші, а це теж встановлені факти, які була якась матеріальна зацікавленість, їх переконати буде неможливо. Коли ми робили ревізію 18-19 грудня, я зайшла до цих людей, які сиділи в Миколаївському притворі, я їм сказала, у нас немає до вас абсолютно ніякої ні злості, ні непорозуміння, немає нічого. Ці стіни, як стояли до нас, вони стоятимуть після нас. З цих стін ніхто нічого не зніме, нікуди не понесе. Якщо ви ходили молитися до Бога, продовжуйте ходити і молитися, будете нашими братами. Тільки одне зміниться, що не буде церковнослов'янської, тут звучатиме виключно українська мова. І якби ці люди були щирі, на сьогодні всі, хто ходять до храму, ніхто не може сказати, що я тоді говорила неправду. Я взагалі намагаюся неправду не говорити. Ви більше читаєте, можливо, Фейсбук, бо я там буваю зараз вкрай рідко, але тільки відповідаю на ці питання, які по церкві, так як якби я взяла на себе це служіння інформаційно висвітлювати. Тому що, ну зрозумійте одне, сьогодні один священник на отаку величезну територію нашого бувшого Лофицького району. І з переходом громад зараз дуже величезний дефіцит, брак священства. І ну просто не встигає ти все було там власноруч написати чи ще щось. Тому я йому в цьому допомагаю як людина, яка якби ну в цьому трішечки розуміє. Мені хотілося задати питання, можливо, воно буде громаді цікаво, тому що але це особисте. Я, якщо не відповідатимете, не відповідайте. Багато хто запитує, їй просто нічого робить. Оце я прямо кажу, їй нічого робить. І вона ходить, у неї нема дітей, вона ходить, займається оцим, людям портить оцю релігію, розумієте? От, розвійте ці сумніви, чи це все, чи спростуйте, чи скажіть, як це є. Ой. Хотілося б мені, щоб усім так було нічого робити, як мені. От подивіться, які книги, я буквально їх отримала. Оце ось ці книги мені прийшли. Да, оце, до речі, подивіться на цю книжку, це сама свіжа. Ірина Фаріон? Звичайно. Мова – це зброя. Зброя на ураження. Проти англізму. Це її остання монографія. І я коли її почала читати, я просто шокована. Я шокована тим, наскільки, ну я давним-давно слухаю її всі просвітницькі програми, я послухала, а те, як зроблена ця монографія, і те, як вона показує буквально на прикладах, що радянська влада нас мучила есперанто, намагалась нас від української мови відволікти, вигадувала. А зараз наша влада, вона намагається не так помічати українську мову, як привести нас повністю, насадити нам англійську. Нічого поганого в англійській мові немає, нам треба її знати, але нам треба шанувати своє. І оця книжка про це. То відповідаючи на ваше питання, я оцю книжку ще не брала до рук. Ці книжки перечитані всі, але он там лежить ще теж недавні мої книги отримані. А оце ось скарб, який мені передали наших українських видатних класиків. Я їх ще не читала. І в мене немає не те, що я не знаю, коли до них доберуся. А те, що їй нічого робить, ну ви ж самі бачите, мені нічого робить, коли я сідаю, залажу в реєстри і знаходжу, на що витрачаються кошти громади. Я вже десь писала, що ну, чи дурних робота любить, чи так воно повелося, але ну так вийшло, що мій досвід, мій багаж знання, мої навички, вони дозволяють на сьогодні бачити набагато більше, аніж бачать всі решта людей. А тому я не можу цього не робити. Якщо це комусь здається, що їй нічого робити, то для мене це те, що я не можу не робити. Я це й буду робити, скільки вистачить моїх сил. Тому що я знаю, от буквально зустрічаючись з людьми, вони, читаючи ці всі речі, вони для себе багато відкривають того, про що раніше навіть не думали. І це те, що ну, я знову ж таки служу. Хай кожен зрозуміє, як хоче це слово, але це моє особисте служіння. Я намагатимусь, щоб все це відео вийшло, можливо, завтра. Угу. От, що б ви хотіли сказати вірянам? Щоб я хотіла сказати так. Вірянам? Якщо завтра, то всі щирі наші українські люди, приходьте на збори. Приходьте на збори, щоб відчути ту атмосферу, щоб відчути плече один одного і щоб зрозуміти, наскільки ми сильні і наскільки ми абсолютно непоборні
і нікому ми перемогти себе не дамо. Приходьте. Якщо ви думаєте, що вам вдасться не підписатися на цей канал, то ви помиляєтеся. Не поставте лайк і підпишіться. Всього доброго всім.